Вітаю! Це програма «Дістало» – соціальний проєкт телеканалу «Д1». Традиційно ми говоримо про те, що найбільше болить жителям Дніпра. Якщо вам є що сказати, ми вас точно почуємо. Синя розмітка на проїжджій частині, де раніше рухався транспорт. Яма розміром із колесо у розчерченому синьому паралелограмі. Черна тротуару з паркувальною розміткою, часто густа, менша за 2 метри, що не відповідає правилам дорожнього руху. Так у Дніпрі активно впроваджується єдиний паркувальний простір. Кому це потрібно та хто запустив руку у кишені майже кожного автомобіліста міста? Для бюджету це копійки. Та чи дійсно таке неведення порядку з парковками у Дніпрі влаштовує людей? Плата за паркування у Дніпрі стягується з людей в середньому у розмірі 15 гривень за годину, при тому, що мінімальна зарплатня в Україні – 6 тисяч гривень на місяць, що перерахунку на роботогодини становить близько 36 гривень за годину, а мінімальна пенсія й того менша – 1854 гривні на місяць. Тож навіть працюючій людині паркувати свою машину в Дніпрі дуже дорого. Платні парковки вже давно вийшли за межі історичного центру та розміщуються у спальних районах міста. Парковки дорогі у нас, к сожалению. І пробки, ви ж видите, що твориться. От, сейчас от 4 часа, 5 вечора, все, центр стоїть. Не могу сказать, что вот в такие в пиковые часы очень сильно разгружают. Если это будет удобное, комфортное, безопасное место, то почему бы нет? Когда за 18 гривен это просто полоска синей краской, то, конечно, мне это не нравится и меня это не устраивает. Наразі ми бачимо, що не розвантажує, бо з початком начального процесу нас активізувалася пробки на дорогах, ми це бачимо щодня, зранку, ввечері і в обід, по обіді. Наразі не рятує. Треба щось змінювати. Краще було б або знизити ціну, або підвищити якість. Цікаво, що у порівнянні з іншими містами України парковки Дніпра досить дорогі. Але до міського бюджету надходить мінімум отриманих коштів. Так, згідно з даними зведеного бюджету міста Дніпра, у 2020 році збір за місця з паркування транспортних засобів склав понад 18 мільйонів гривень. Для порівняння, в Одесі приблизно така сама кількість платних паркомісць. Плата за годину паркування там становить 5 гривень проти наших 15-20. При цьому до бюджету міста надійшло майже 33 мільйони гривень, тобто майже вдвічі більше, ніж в Дніпрі. А тим часом безоплатних паркомісць у Дніпрі залишилося лише 7 тисяч. Вони на онлайн-мапі паркувального простору міста позначені синім кольором, а платні парковки – зеленим. Та щоб не впадала в око така кількість останніх, їх позначено тонкою лінією, а ось на безоплатні паркомісця на мапі не пожаліли синьої фарби. Насправді паркувальна інфраструктура Дніпра підтримується за рахунок бюджету, тобто за наші з вами податки. Балансоутримувачем майданчиків для паркування державної та комунальної форм власності виступає КП «Міськавтопарк» Дніпровської міської ради. До його обов'язків входить належне обладнання, утримання та своєчасний ремонт майданчиків для паркування власними силами або за допомогою залучених для цього операторів. Та як бачимо, це не до снаги їм. А виходить, що головний оператор паркобізнесу, компанія-монополіст ТОВ «Парктсервіс Групи», отримує лише чистий прибуток із платних парковок у Дніпрі. Та оскільки фірма ця із кіпрським корінням, то утікають ці кошти далеко за кордон – в офшори. Бюджету міста, як зізнався мер, зі сплати за паркування дістаються копійки. А ще міськавтопарк займається евакуацією автівок на штрафмайданчик. І з цим вони справляються навідмінно. А штрафників їм підганяє інше КП – інспекція з питань контролю за паркуванням, теж при міськраді Дніпра. Ще одні бюджетники причетні до паркобізнесу, які отримують зарплатню з наших із вами податків. Так ось штат цієї інспекції цьогоріч за рішенням все тієї ж міськради збільшився до 100 осіб. Вочевидь, 90 працівників не встигали виписувати листи щастя водіям. Хтось сплачує за нібито неправильне паркування, бо не має змоги та часу сперечатися із інспекторами-паркувальниками.
Та є ті, хто не готовий миритися із таким станом речей. Вони по судах ведуть боротьбу із паркувальною мафією у місті. Голова спілки офіцерів силових відомств Дніпра Сергій Петраков – активний борець із паркомафією у Дніпрі. Довгий час чоловік намагався отримати роз'яснення від інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради, за яким таким принципом по місту розміщено місце для паркування. Так як я є головою спілки офіцерів силових відомств по місту Дніпропетровську, неодноразово звертався до інспекції. Іменно з цих питань з'ясувати, чому всі платні паркувальні стоянки розміщені на стоянні 15-20 сантиметрів, а не 10 метрів. І коли буде усунуто ці порушення? Жодної відповіді від них, хоча я 5 разів звертався, жодної відповіді не отримав. Та у квітні поточного року Сергій Борисович на собі відчув дії дніпровської паркомафії. Одного дня його автівку без жодних попереджень забрали на штрафмайданчик і виписали штраф. Відтоді чоловік через суд оскаржує дії інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради. Я дізнався, що, оказується, вилучають ті машини, які потрібно вилучати. Тобто паркувальна мафія і голова інспекції надають своїм підлеглим команди, що вилучити, де вилучити, коли вилучити. За цей час розгляд справи кілька разів переносили. Перший раз, коли Сергій Борисович надав суду вбивчий доказ того, що в своїй роботі інспектори з паркування користуються рулетками, придбаними Україні-агресора Росії. Откуда у вас інформація до агресора, що ми фінансуємо агресора? Це рулетки куплені у 2012 році. Російська Федерація. Російська Федерація. Дата здесь яка стоїть? Причому тут ця дата? Ні, дата яка стоїть? Вони могли бути... Це дата... Так що мені написали, що 20 років назад ми купили рулетки? Це дата свідоцтва. До чого тут Російська Федерація? Це дата свідоцтва. Ви ж кажіть журналістам правильно. Дата і фірма, у якої закуплені ці пристрої. У вас нема доказів, що вони куплені... Це СБУ з'ясує, хай проведе розслідування. Другий, коли навів докази того, що інспекція використовує для фотофіксації планшети, які, згідно довідок Державної служби зв'язку та захисту інформації України, не відповідають технічним вимогам. Я хочу з'ясувати, що це за експертний висновок, я зробив запит до цього підприємства. Я бачу. Зараз ми про нього поговоримо окремо. І відповідь цього підприємства свідчить, що планшети, які зазначає відповідач, не можна бути використані в системі призначення для фіксування адміністративних правопорушень, зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів. Це відповідь ось цього підприємства, яке ви надали висновок. Яким чином розцінювати, на ваш погляд, таку інформацію? Це мається тут суд. Тут ні жодного слова не сказано про захист інформації. Тобто криптологічний захист в останньому абзаці ми не бачимо. Ми бачимо на експертному виступі те, що головне. Тобто він як експертний виступ підтверджує, що цей планшетний комп'ютер обладає, має відповідний захист від, щоб із ним там, щоб інформація не розповсюджувалась, ніхто інша особа не могла туди втрутитися. Добре. Це я зрозумів. Так. Це я зрозумів. А чому Держспецзв'язок каже, що він не може бути використаний для фіксування правопорушень? Він, здається, мені не може так казати, тому що попередній експертний висновок, і тут жодним чином не сказано про висновок щодо захисту криптологічної інформації. Наступного разу інспекція з питань контролю за паркуванням ДМР подала клопотання про перенесення засідання, яке суддя задовольнив, а потім оголосив, що термін його повноважень спливає через кілька днів. Минув ще місяць, і ось вже інша суддя розглядає цю справу. Оглядається фотокарти, які містяться матеріали суду. Будь ласка, підійдіть. Ось ці фотокарти, які містяться у з'явленому скарці позивача, от він місяць. Парковка. Ось, знак парковки. Єсть. А що це за фотокарти? Це я роблю. Відкрою мені. Тобто я вам послала не рухатися. Він робить, він може... Нарисував знак парковки. Там вообще є якийсь? Немає ваша честь. Там є парковка? Немає ваша честь. Там парковки немає? Немає ваша честь. Вообще взагалі немає. Це інформацію треба уточняти, але я на тих фотографіях, що виробили, я бачу, що там знак парковки немає. Так, досить емоційно надавали свої пояснення по справі обидві сторони процесу і навіть не помітили, що робочий день судді закінчився. Тож засідання було перенесено ще на місяць.
Так працює паркомафія у Дніпрі. Штрафи виписують, тільки встигає їх сплачувати. Та коли виникає спірне питання, люди місяцями відстоюють свої права по судах. Якщо тротуари – суцільна колдобина, то розфарбувати їх у синій колір не вийде. І тут мова знову піде про благоустрій по-дніпровськи. Стан доріг у нас у місті вкрай незадовільний. І якщо якусь прилеглу проїжджу частину до вулиці показово ремонтують, то чомусь забувають про ремонт тротуарів. Їх не включають до переліку поточних ремонтів, а люди змушені йти по цих колдобинах. Місцеві мешканці бідкаються, що тротуари по обидва боки провулку Січового з півроку у такому плачевному стані. І згодом колдобин на них тільки більше, тож і ходити тут стає все небезпечніше. Такі походи неминуче призводять до травм, особливо ввечері. Василь Сталий згадує, як кілька років тому на одному з цих тротуарів зламав ногу. Живу я здесь уже з 80-го года, і от наскільки я себе пам'ятаю, тротуар здесь ни разу не делали. Вот его профиль вот напоминает ту дорогу, которая здесь раньше была. Вот когда здесь еще автовокзал был, когда это самое. То есть за это время тут ничего. Дорогу периодически делают, потому что, ну, тут как бы центральный район города. А тротуары, ну, реально, ну, четверть века к ним даже никто не прикасался. Я лично вот здесь, на этом месте, сломал ногу, ну, года три назад. Просто вечером темно. Листьями было присыпано это самое, ямку я не заметил и вывихнул ногу. Пока еще бегаю, но на погоду нога ноет. Люди скаржаться, і без того у плачевному стані тротуар з одного боку дороги добили ремонтники міськводоканалу, коли ліквідували прорив на Січовому провулку. Ми хочемо щиро подякувати нашому водоканалу, який вчинив нам цю проблему. Ось тут були у нас розкопки, була аварія, і ось там трохи вище також були розкопки, була аварія. Вони розкопали, свою роботу зробили, завалили камінням, люди тепер ходять оцю, по цьому камінню, ламають собі ноги, падають і так далі. Коли буде зима, ми навіть не уявляємо, що тут буде відбуватися. Ну і не тільки тут, можна туди вище далі пройтись, подивитися, там також дуже в поганому стані дорога. Невозможно здесь ходить, потому что здесь камни и люди выходят все на дорогу. Совершенно нормально, что здесь вот возле мусорника у нас происходило ДТП. В соцсетях это озвучивали тоже на телевидении, именно потому что не могли с одной стороны сбить людей, с другой стороны мешали мусорники ехать и просто снесли машину, которая стояла точно так же. Здесь же ни парковки нет, ни тротуара. То есть все зоны неграмотно расположены, и поэтому постоянное нарушение, а поскольку активное движение, із-за цього відбуваються постійно якісь казуси. У вихідні тут взагалі нема де яблуку впасти, ні те, що пройти. Тротуари заставлено автівками. Вихідний день просто здесь даже стоять машини в два ряда. З тої сторони і з цієї. Да, вихідний – це взагалі. Люди приїжджають на рейс. Да. Місцеві мешканці також скаржаться, що відтоді, як торік відремонтували проїжджу частину, стало страшно переходити через дорогу, бо автівки тут літають на шаленій швидкості. Я хочу попросити, щоб крім пішохідних поставити тут поліцейські лежачі, тому що перейти дорогу з коляскою, з дитином в часи пік, навіть от в нинішнє час, неудобно. Ніхто не останавливається, ніхто не пропускає. Ну, велика просьба городському главі, щоб якісь умови створив для молоді, для пожилих людей. Пожилі всі проходять от по асфальту, тому що по тротуару з тростю з цим неудобно. У людей вибір невеличкий. Або йти цими вщент розбитими тротуарами з острахом, що щосекунди можна спіткнутися і травмуватися, або ж виходити на проїжджу частину, ризикуючи бути збитими. Люди йдуть по проїжджій частині, потому что здесь можно идти ноги поломать. Вот сосед, судя, это самое, он поломал ногу. Здесь вот шел, вот по этим, вы же видите сами, какие здесь убитые дороги. Люди йдуть, от бачите, просто по дорозі, тому що неможливо не там дуже великий склін, неможливо йти, тут каміння неможливо йти. І люди ось просто ходять по узбіччю. Ну, дякуючи Богу, ще поки нікого не збили, але це поки, і знаєте, жити цим поки, ну якось така собі перспектива. З початку поточного року Тамара Гірка намагається добитися від міської влади ремонту тротуарів уздовж провулку Січового. Та марно. Нарешті восени жінка отримала відповідь.
неоднократно обращалась на горячую линию, но мне пришел ответ, что на этот год ремонт тротуара не запланирован. Я уже живу здесь 50 лет, и ни одного раза здесь тротуары не ремонтированы. Вот у меня есть звернення. Зазначену ділянку не включено до переліку поточного ремонту. Автошляхів міста на 21 рік. Значить, в цьому році у нас не заплановано. Ще неізвісно, скільки нам чекати. Чому про пішоходів думають в останню чергу або взагалі про них забувають? Чому гроші на ремонт тротуарів не закласти заздалегідь, одним махом не відремонтувати і проїжджу частину, і пішохідну? Владі з вікон мерії не видно, які тротуари в місті, та й з вікон службових автомобілів теж. Адже наші люди пішки не ходять. Це ж не у нас, ми не десь там в якомусь селі на окраїні. Ось буквально в 100 метрах знаходиться торговельний комплекс Слав'янка, ЖД вокзал, автовокзал. Тобто можна, грубо кажучи, сказати, що це центр міста, це обличчя міста. І в якому жахливому стані воно перебуває, це дуже сильно засмучує. Подібна ситуація у місті повсюдно. Шкода містян. З приходом морозів, снігопадів та ожеледиці кількість травмованих зросте в рази. Це програма «Дістало» – соціальний проєкт телеканалу «Д1». У нас мешканці Дніпра говорять про те, що їм найбільше болить, про те, що їх дістало. Дорогу зробили, а тротуара люди руки, ноги ламають. Як вам тут ходити? Як? Ось я ж так хожу. Однесла листя трохи, змила. А оця упаде. Так аж до звілістий достане. Оце що? Ага. Що впаде? А оця як її? Тополя? Тополя. Ну гляньте. З неї вже сипались там понизу, обрубували, а вона ще дужче росте. Я ж кажу, 86 років я не можу ходити. За нею завжди переживаю. Кажу, упаде 86 років, а я чи жива буду, чи ні. Дещо скажу о проблемах Северного, в якому я живу. У нас постійно проблеми з водою. Це просто якийсь капець. Постійно прориви, десь раз в місяць стабільно. І пропадає на день, на два, і весь район залишається без води. І ми вже не знаємо, що з цим питанням робити. Пока в этом месяце, к счастью, не было, но еще до конца месяца полно. Да, и еще один вопрос Северного. Мы поднимали вопрос о зеленых насаждениях. У нас есть лесопосадка, она стремительно стареет, деревья валятся, гниют, и на их место надо садить новое. И мы подавали законопроект, но он не собрал нужного количества голосов. Люди очень пассивные, не хотят ничего делать, ни за что голосовать. Вот хотелось бы, чтобы как-то этот вопрос продавили, потому что все-таки лес – это легкий город, тем более у нас промзона, у нас там ИСТА, у нас там вторчермет. Это предприятия, которые все-таки делают какие-то выбросы в атмосферу. А лес все-таки задерживает, очищает. Это очень важная вещь. Очень, очень мне не нравится здесь ходить, особенно ночью, когда три фонаря, то это вообще можно убиться. Я уже сама каждый день хожу и думаю, кому бы обратиться. Ну вот я так понимаю, в начале спуска кто-то, видно, своими силами немножко проложил асфальт. И поэтому, конечно, если бы до кого-нибудь достучаться, было бы за счастье сделать хороший ремонт этого перехода. Потому что тут поликлиника, и, например, сюда подходят и люди пожилого возраста, и беременные женщины, и реально тут тяжело ходить. А зимой, если честно, я иду вот именно по проезжей части, потому что тут невозможно ходить. Бьем ноги об эти дороги. Это ужас какой-то. Вон поликлиника, техникум, детская поликлиника. Железнодорожный, он восьмиэтажное здание, там работает 1200 человек. Что сказать, беспредел. Дістало. Скільки років, я не знаю, ходити не можна. Зараз буде ожеледиця, дощі, буде багнюка, грязюка ще. Можемо і ноги, і шию переламати.
дуже багато, цілий день ходить тут народу. І знизу вверх, і зверху вниз. Чи можна було зробити? Зробили дорогу, всі бачать, як комфортно автомобілям пересуватися, але людям неможливо. Чому неможливо було? Навіть бордюри змінили, але людям не потрібно навіть. Дуже хочу звернутися до нашої влади, міської влади, щоб щось зробили з цим неподобством. Хочемо ходити як люди в європейському місті, як ми на це заслуговуємо, я вважаю. Я должен сказати, що совершенно неправильно, що в такому состоянии у нас знаходяться дороги. Тим більше, це буквально 200 метрів від вокзалу. Железнодорожний вокзал – це лице міста. И это какое-то позорище, что буквально мы отходим 200 метров от Карла Маркса, от ЖД вокзала, и вот такая разруха. И я не перестаю этому удивляться. Даже если отбросить вот эту дорогу на Карла Маркса, прямо напротив ЖД вокзала, ну просто какая-то лунная поверхность, как метеоритами разбили. Что идешь, боишься ноги поломать. Просто те, що раніше називалося стихійним паркуванням і за що штрафували водіїв, тепер обведено синьою фарбою і називається платна парковка. Такий він – єдиний паркувальний простір. Це програма «Дістало». Вона для тих, кому не байдуже, куди витрачаються гроші сумлінних платників податків. Якщо вам є що сказати, звертайтеся на нашу гарячу лінію за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Ми обов'язково приїдемо до вас, аби про ваші комунальні негаразди дізналися інші. У першу чергу – міські чиновники. На цьому все. До нових зустрічей і бережіть себе!